За процесуальне керівництво Харківської обласної прокуратури повідомила про підозру харків'янці, яка вишукувала та передавала місця дислокації Збройних сил України для російських атак ракетами та безпілотниками. Встановлено, що наприкінці минулого року жінка через месенджер Telegram почала спілкуватися з представником російської спецслужби. Від нього вона отримала завдання – збирати та передавати відомості про розташування українських військових у місті Харкові. Жінка позначала координати об'єктів у Google Мапі та відправляла їх своєму російському куратору. Виконувала вона завдання безкоштовно, оскільки підтримувала руський мир. Слідчими та оперативниками Служби безпеки було затримано жінку у місті Харкові. Під час обшуків у неї виявлено та вилучено телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Затримані повідомили про підозру за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. За результатами розгляду клопотання сторони обвинувачення, підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.